Всем привет, ребята. В Коле на канале Николасика, ссылочку посмотрите, есть видео про ДСО, Державную службу охраны, полиция охраны сейчас она называется. Вот. Там, короче, произошла ситуация, возили пьяного, а пьяный оказался нифига не пьяный. Вот, так что там такое, ну, посмотрите видео, длинное, большое. Ему на электронную почту прислали с этого департамента охраны письмо на адрес скинули, что типа придите, поговорим, на ваше звернення провели перевірку і дамо вам відповідь. Так что мы сейчас едем, посмотрим, что там к чему. Видео, я думаю, будет, что они нам расскажут, какую перевірку. То есть, подивимся, побачим. Добре, давайте. Кто там начальник этого? Ты человек работаешь, может, вы здесь? Может, в Булгару такие есть, да? Богато, богато. А что ты на берёшь? А я же. Ну, что? Идём. Добрый день. Добрый. Здравствуйте. Проходите, присаживайтесь, Руслан Николаевич. Руслан Николаевич, не напротив, я буду проводить видеофиксацию. Будь ласка, присаживайтесь. Добре, дякую. Так, ваші документи можна глянути, з ким я спілкувався? З вами. З вами. Так, ви... я Мельничетком Руслан Николаевич. Так. Це Руслан автор Николаевич. Да. Хто був автор ролика? Я. Ви були? Да. Безпосередньо? Да. Так, зрозуміло. У нас триває на даний момент службове розслідування. Згідно наказу управління поліції охорони. Це моє. У мене таке саме. Те ж саме, так? Да? Тобто ви офіційно працюєте, являєтесь представниками. Нештатні сотрудники. Ага. Плюс... Так, на яке дивиться? На це чи на це? Ні, ну це преса, я вам показав, бюджетні кошти України. Так. А то, з другої сторони, інформаційний центр «Дорожній контроль Україна». Співзасновник громадської організації. Я вас зрозумів. Це є преса там, дарниця. Значить, дивіться. Той відеозапис, який нам став відомий, у нас виникли питання щодо дій наших співробітників. Зрозуміло, що викликає резонанс суспільний у зв'язку з тим, що воно є доступне для всього загалу. От. Тому мені іншим шляхом вас викликати я не міг. Писати коментарі я не міг, бо можливо ви б їх не побачили. Тому я написав вам на електронну пошту, щоб це вважалося офіційним запрошенням. Мені що потрібно від вас? В довільній формі надання пояснень, якщо ви надаєте свою згоду щодо даної ситуації. Звісно, напишу. Надаєте. Добре, тоді ви, будь ласка, давайте ми спочатку по тим двом роликам напишемо. А якщо у вас є якісь додатки до тих роликів, або ті, що передували ним, то ми тоді або передивимося, якщо є змога, або, я так розумію, його можна знайти в інтернет-ресурсі YouTube, так? Ну, потім в другому ролику Руслан підходить, з ними общався. То в другому ви вже да, були? Так, да. Ми їхали якраз разом, під'їжджали додому, ага. Побачили п'яного, потім поїхали за ним подивились, потім поїхали. То тоді мені потрібно від двох вас пояснити. Ви хочете за той другий ролик теж, так? Да? Ні, другий який? У мене, дивіться, у мене перший ролик, так, він стосується зупинки 21.06 цього. Так, да. Кстати, все я взяв, щоб... Дивіться, все бумажечка тут є. Що? Висновок. Ми ж їздили до врача. Так. Що людина не являється. Людина трезва, не під наркотичним сп'янінням. Ви дозволите зробити? Сірокопію? Так, для матеріалів службових. Звісно. Я, можливо, ми про різні ролики розмовляємо. І другий, перший. Є у нас один і той самий ролик, тільки частина перша, частина друга. Да. Це два. Я їх вважаю як два, але сюжет це, один. Це одне і те саме, так. Да. Так, а ви за якісь інші ще? Ще є другий. Перед цим. Після це цього. Вже після цього. Після цього. Я вас зрозумів. І то ж саме, це вся сама машина і цей же самий екіпаж. Я зрозумів. Як в пошук запитати? Другий, оцей там, де вже після тих подій. Зараз я вам скажу. Секундочку, я вам зараз скажу. А, молнієносна реакція поліції. А, так. Точно, бачив такий. Да. Тобто це вже було після цього. До них підходив Руслан,
Угу. Ну він же бачив на моєму ролі, кажуть, ті самі люди. Да, ті самі два чоловіка, самі. І ззаді сидів третій, він навіть не сидів, а лежав, я б сказав, на сидінні. Ну, може віддихав якраз, бо ми так же різко прибігли, виходить. Ну, теж без камери, без нічого, тому що ми... Так, соціотерапія, так, грязова дорога, оглянуто. Так, це доставлено. Перебуває у стані. Знак змінення не виявлено. Так. Молнійносна реакція. Щось. Ага. А ви мені скажіть, оце... Це ви їдете, правильно? Да, це так, так. Але це нас зупиняє. Це вони вас зупинили? Це всі п'яні, да. Вони п'яні? Да. А чого вони вас зупиняли? Вони пробили колесо, не могли його відкрутити. Подходить женщина і каже, там чутнок же, каже, ми всі п'яні, у вас нету ключа, помогите, да. Да, ви не поможіть. Ми, виходить, розвертаємося, кажемо, ну чим ми поможемо? А ні, в цей момент підбігає водій і каже, ні, ми самі справимося, їдьте. Ми від'їжджаємо, визиваємо поліцію. Це місто 2, так? Місто, да. Оце ви чекаєте, да, я так розумію? Да, це не чекали, все одно їдуть. На колесі, на пробитку. Скучно, чутно, на бум-бум-бум-бум-бум-бум, вони поїхали. На заправки. Ми побачили, куди вони стали, виходить. Ага. Потім ми їдемо, ну що, давай, ось, бачите, оце машина була тільки що. Назад трошки. Я поняв, ось це справа. Так, так, так. Вони стоять, ми такі, ова, поліція, давай встановлюйся. Я побіг, підбігаю до них, стукаю, кажу, так. І вони поїхали, вони стартанули, хорошо. Вони газ тоді погнали, бо нічого собі вони, ну, стрігали. Я говорю, мужчини, так і так, там вам допомога потрібна. Говорю, ми то визвали поліцію, ну, поки вони, так ви давайте. А де їм? Говорю, наклон, а, вони там колеса міняють. Вони да, і вони, виходить, ми на поворот йдемо, а вони справа стоять біля шелу. Біля шелу стали стоять. Ми розвернулися, сюди стали, вони не їдуть. Ми думали, може вони похоже подійдуть, ну знаєте, яке це? Ні. Ну то це не нормальна їхня така якась. Перед цим ми знаємо ролик, де вони чуть ли людину не брали і самі везли, да? Ну потім визвали поліцію. Ну дивіться, у мене є декілька запитань з приводу тих роликів. Повернемось до... Да. Значить, у мене перше питання, це... У зв'язку з чим зупинка і є там моменти, коли все-таки відео переривається, тобто я можу зробити висновок, що там монтаж відбувався відео. Ні, там дивіться, там камера, в мене є ролики, якщо вам треба, я можу дати... Повністю? Так, да, тобто камера пише, по-моєму, по 22 хвилини, 24, потім, щоб файл... Подивіться, тоді ви це в поясненні, я буду задавати запитання, чи відбувався монтаж втручання в відеозапис, то ви тоді будете відповідати, що ні, втручання в відеозапис не відбувалося. Ні, тому, що, там просто було таке, що... Тому що ми в будь-якому випадку його переглядали, і в зв'язку з цим, ну, складається, да, там, особливо на тих моментах. Тобто мене особисто, зрозуміло, я не можу давати оцінку діям патрульних. Угу. У них є своє керівництво і... А скажіть, а хто з ними був, оце третя людина? Це... З ким з них? Він мені... З вашими, з ДСО? Він мені представився, показав посвідчення. Потім? Да. Потім я до нього підійшов, опять же, не на камеру, я камеру дивив в сторону, він мені... Ага, то тоді, коли камера знімає ото вниз, то він вам представляє? Він представляється, так, да, і він каже, я з полка ГАІ. Ручки дати? Да. Немає. Каже, я з полка ГАІ. Я кажу, а ти, а тут що ти робиш? Кажу, а стоп, я... полка ГАІ, які з працівників? Давайте повернемо знову до відео. Ну давайте, відключіть відео, щас, давайте його продивимося і його розкажемо. Дивіться, там два ваших співробітника, два. Три наших. А, третій теж ваших? Звісно. Так, а він вже, значить, перейшов, виходить? Той, що перший. Нього, дивіться. Диви, а ну встань, подивися. А це один ваший? Це старший наряд був, так? Старший. Водітель. І той, який забрав документи в Андрія. Так, перший буде водій. Оцей, так? У вас цікавий співробітник. Так. В нього посвідчення гаїшника. Він гаїшник. А довідку він прилагав? Ні, просто гаїшник. Так ти гаїшник, кажу, бив. Що, від чого це все пішло? Це теж ваш сотрудник? Так, да, він згідно наказу призначений. Понятно, на це. Посаду поліцейського. Я читаю, там чутно, я читаю посвідчення, все як написано. Там він, кажу, так ти гаїшник? Кажу, так, да, я з полка ГАІ. Ну, перевівся, правильно. Зараз багато попереводилося. Давайте спочатку Святошинський. З вами. Давайте. Так, з одинички, так, да, отут. Не знаю, як почитати. Давайте я не вніну рисувати.
думали, може, що це провокація. Шили на великій кільцевій і не продовжували далі руху. Жаді, безумовно, неправомірні. Я трошки хочу поспорити з приводу виразу «правомірні» чи «правильні» дій. Ну, правомірність мається в виду согласно норм права. А в них немає такої, ну, прописано в їх, щоб допомагати? Правильно, але це правильні дії згідно інструкції, вимог інструкції. Так, це не правомірність, це правильні дії згідно інструкції. Ні, дивіться, раніше, ні, я вас переб'ю. Зараз з реформи поліції всі поліцейські. І закон для... Ну, один для закон один поліції для один для всіх поліцейських. Незалежно він, чи він поліція охорони. Я ж не за то, чи він ще хтось. Я ж не за то. Ні, вони повинні були допомагати громадянам, не як поліція. Вони повинні були відреагувати на ваше звернення. Так. Ну, так. Я вам написав, що неправомірність їхніх дій. Правильність – це аби вони приїхали і, наприклад, неправильно щось зробили там. А так вони взагалі не приїхали. Задумав неносно отреагировали. Отреагировали не очень быстро, да. Ну, тут дело такое. Так, у меня вопрос, смотрите. Прошу провести службову перевірку. Значить, службова перевірка і так на даний момент триває. В зв'язку з тим, що я під час проведення по даному службового розслідування, правильно, виявляю ще один факт, мені нема ніякої різниці призначати ще одне. Я в тому ж службовому розслідуванні просто прописую, що під час проведення службового розслідування по факту тому-то було виявлено ще й такий-то факт. Зрозуміло. Тоді мені тут допишіть повідомлення вас, яким чином, про результати службового розслідування повідомити письмово або усно, як ви просите. Так, я номер напишу, наберете, дай. Да? Так же можна, Ілля? Так, подожди, а тут телефон же ж, правильно? Так, так. Ні, мені необхідно, щоб було зафіксовано письмово вам особисто. Яким чином вас повідомити на електронну адресу про результат? Можна або лучше на адресу таку? Ні, ну я адрес написав, то вона в цю. Так, в тому-то діло. Я почему вже спрашиваю. Вас по телефону повідомити о том, що ми їх яким образом? Так, да, давайте по телефону. Тоді так і пропишіть. В телефонному режимі. Так. За результатами службового розслідування. Так все, ты написал, выключай. Кол. Угу.